В українській Вікіпедії день народження. Сьогодні українському відділу інтернет-енциклопедії 12 років. Як відсвяткували цю дату та наскільки побільшала Вікіпедія за суботу, знає Марина Анціфорова. Стаття з назвою «Атом» – це перший український матеріал у Вікіпедії. Створив його у 2004 році користувач з Японії Юрій Коваль. Саме з того часу, 12 років тому, і розпочалася робота української Вікіпедії, яка триває і по сьогодні. На сьогодні це понад 600 тисяч перекладених, відредагованих і написаних статей українською. На честь дня народження української електронної енциклопедії автори влаштували флешмоб. Продовж дня у Києві, Львові, Харкові, Херсоні та Чернігові активісти пишуть статті. Новачкам тут теж раді. Натискаєте кнопку «Редагувати» і редагуєте. Петро Лакійчук написав до інтернет-ресурсу близько 300 статей. Каже, це гарна нагода розказати те, на чому знаєшся. Основна робота – юриспруденція, каже Петро, йому не заважає. Найбільше він любить творити вночі – з 11 вечора до 2 годин ночі. Як людина в минулому військова, то я віддаю перевагу написанню статей на військову тематику, про військову історію військово-морських сил України, про взагалі військово-морську історію. За фахом, відповідно, пишу статті з міжнародного гуманітарного права, з міжнародного морського права. Але, коли є натхнення, пишу про свій рідний край, про села і міста України. Моя стаття вже майже закінчена, залишилось тільки додати декілька зображень. Матеріал «Поліцейський» у Лондоні одним з перших з'явився під час флешмобу у Києві. Програміст Антон його переклав з англійської. Використовувати додаткові джерела, фотографії, а також писати лише факти – основні принципи роботи тут, каже він. Є досвідчені користувачі, які називаються патрульні, які їх перевіряють і можуть поставити мітку «перевірено». Тобто вони запевнили, що вона правильно відповідає нормам, що все з цією статтею нормально. За словами редактора Леоніда Овчаренка, кількість українців, охочих писати до Вікіпедії, зростає з кожним роком, навіть попри те, що ця робота не оплачується. Вікіпедія створюється повністю за рахунок волонтерської праці людей, які просто хочуть поділитися своїми знаннями зі світом. Звідки беруться гроші на це все? Дуже просто, фонд Вікімедія, який опікується діяльністю Вікіпедії, щорічно проводить збори пожертв. Лише за сьогодні інтернет-енциклопедія побільшала на 132 статті. За словами організаторів, за кількістю нових статей за добу, українська Вікіпедія посіла третє місце у світі. Марина Анціфорова, Олексій Трушин, Юрій Анісімов. Новини на Першому.